У новому центрі надають психосоціальну підтримку дітям-переселенцям. У день відкриття на зустріч прийшло близько 20 хлопчиків та дівчаток. 13-річний житель Костянтинівки Донецької області Іван розповідає, приїхав у Хмельницький майже півроку тому і половину цього часу з однолітками не спілкувався. Було таке, що ні з ким не хотілося дружити, нічого не було, просто тільки телефон і телевізор. Дивився телевізор. Перше він боявся виходити на вулицю, тому що він боявся прив'язатися до тих дітей і що нам потім доведеться повертатися додому і з ними розлучатися. І був в мене такий страх відпустити його самого, щоб нічого не трапилось. Тому що перші 2 місяці війни ми виходили постійно лише разом на вулицю. Цей центр наразі для таких, як Іван і його мама, людей, яким потрібна емоційна стабільність, розповідає волонтерка центру Світлана Вільчинська. Мета психосоціального центру – надати оту стабільність, якої не вистачає, тобто дати основу для неї. В нас є запити від батьків, ми працюємо в межах такого психологічного, соціально-психологічного розвантаження, плануємо працювати з людьми літнього віку. На спільних зустрічах діти спілкуються, малюють, розповідають про себе і свої почуття. Жителька Херсона Яріна каже, її тато в Херсоні, її найкраща херсонська подруга Надя за кордоном, і дівчинка за ними сумує. Я вже подружилася з Софією. Це моя тепер нова подружка. Я тільки сьогодні з нею подружилася. Дітки не знають, як справлятися своїми емоціями зараз, в воєнний час. Ми з ними це опрацьовуємо, говоримо про колесо емоцій, які зараз емоції, як з ними справлятися. Всякі отакі майстер-класи, ви бачите, проводимо. Щоб діти мали все необхідне для арт-терапії, потурбувалися колеги з Данії, каже Світлана Вільчинська. Данський Червоний Хрест, вони опікуються тим, щоб ми мали можливість чим працювати на локаціях з нашими підопічними. І відповідно вони фінансують всі основні питання, які входять до складу або в юрисдикцію даного проєкту. Центр психосоціальної підтримки Товариства Червоного Хреста України відкрили Хмельницького в Міжнародний день волонтера, розповів на відкритті виконувач обов'язки обласної організації Богдан Малінський. За його словами, це перший такий центр на Хмельниччині, хоча волонтери Червоного Хреста працюють в області в 17 локаціях. В центрі працюють бригади лікарів та психологів, донатовані Норвежською організацією Червоного Хреста. Також створений центр незламності, де люди можуть період блокауту зайти і погрітися, покористуватися інтернетом, випити теплого чаю. За словами координаторки центру Олени Лямзіної, психосоціальну допомогу волонтери Червоного Хреста від червня надають у Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Шепетівці та Славуті. На сьогоднішній день ми охопили вже більше 10 тисяч осіб, які долучалися до наших заходів. На Хмельниччині працюють на сьогоднішній день 17 локацій. Це 18-та, і ми плануємо десь відкривати в цьому місяці ще локацію в Старокостянтинівці. За її словами, у приміщенні центру є укриття, проведення заходів відповідає всім вимогам безпеки. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.